За попередніми даними, які вдалося встановити слідчим, 58-річний львів'янин, керуючи автобусом міжнародного сполучення на Коль-Херсон, допустив зіткнення з автомобілем з гачем і веку з причепом, який рухався у попутному напрямку. Автобус спочатку вдарився у задню частину причепа, в результаті чого з'їхав у кювет і там уже зіткнувся з деревом. Внаслідок аварії загинув 31-річний житель Львівської області, який був пасажиром автобуса. Ще три жінки 55-го, 56-го та 57-го років народження отримали тілесні ушкодження, перебувають в реанімації Волчівської лікарні. Загалом в автобусі їхало 26 пасажирів. За даним фактом, слідче управління головного управління Нацполіції Хмельницької області відкрило кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі водія автобуса затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Він перебуває під вартою, а на місці події продовжують працювати слідчі.